Доброго вечора. До вашої уваги перший у новому році випуск новин на каналі Кіровоград. І розкажемо сьогодні про таке. Святки для них – робочі будні. Соціальні патрулі за вихідні врятували півсотні людей. Або розширюватись, або зачинятись. Нардепи пропонують не продавати тютюн і алкоголь у дрібних магазинчиках та кіосках. Квіти – переможцям. Кіровоград відзначив річницю визволення від фашистської навали. Далі про все докладно. На Кіровоградщині соціальний патруль у новорічні та різдвяні свята врятував від холоду півсотні людей. У складі мобільних груп працюють МНСники, правоохоронці, соціальні працівники, медики та волонтери Червоного Хреста. Чергують соціальні патрулі цілодобово. На автомобілях вони об'їжджають місця масового перебування людей та соціально незахищених громадян. Надають медичну допомогу при необхідності, відвозять людину в лікарню чи в найближчий пункт обігріву. За період зимових свят в області соціальні патрулі врятували 50 постраждалих. За дорученням першого віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула в кожному регіоні нашої держави створено соціальний патруль. Зокрема, у нас на Кіровоградщині такий патруль працює в місті Кіровограді, Олександрії, Знам'янці та Світловодську. 2013 – рік розвитку та соціальної справедливості. Саме під таким гаслом президент України Віктор Янукович закликав працювати усіх чиновників. Сьогодні на першій у новому році апаратній нараді в облдержадміністрації посадовці обговорювали, як будуть виконувати доручення, поставлені главою держави. Головне завдання на рік нинішній – економне та ефективне використання бюджетних коштів. У планах також модернізація системи охорони здоров'я. Перш за все, реформа стосується швидкої медичної допомоги, яку поділять на екстрену і невідкладну. Заступник губернатора Віктор Серпокрилов також повідомив, що держава уже ввела надбавки для дільничних та сімейних лікарів та втричі збільшила фінансування на ліки. Велику увагу цьогоріч в області приділять і усиновленню дітей. Минулого року наші співвітчизники всиновили майже втричі більше дітей, аніж іноземці. Тим не менше, на Кіровоградщині залишаються райони, де не створено жодної прийомної сім'ї. І про це ми говорили напередодні Нового року і окреслене коло завдань, які нам необхідно вирішувати. Я думаю, що це недопустимо – залишати дітей без родинного тепла. Із 1 січня збільшився прожитковий мінімум. Тепер він складає 1108 гривень. У зв'язку із цим перерахували пенсії. В середньому вони зросли на 9 гривень. Про це під час прес-конференції повідомила начальник головного управління пенсійного фонду в області Людмила Поліщук. Збільшилися й інші види державної допомоги, зазначив перший заступник директора департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Олександр Догаров. Тепер більше отримуватимуть діти з малозабезпечених сімей, особи, що втратили працездатність та інваліди. Зросла також допомога при народженні дитини. За першого малюка нараховуватимуть понад 29 тисяч, за другу дитину – більше 58, за третю та наступні – 116,5 тисяч гривень. Всі допомоги, які були призначені в 2012 році, вони були своєчасно виплачені, без будь-яких затримок, всім без виключення отримачам цих державних допомог. І ми 2012 рік закінчили без заборгованості. Табу цигаркам та алкоголю оголосили народні депутати. У Верховній Раді України зареєстрований законопроект, яким пропонується заборонити продаж алкогольних напоїв і тютюнових виробів у кіосках. Автори ініціативи – Микола Томенко і Олександр Бригинець. Якщо інші народні обранці підтримають цей проект, то з кіосків, невеличких магазинів та автозаправних станцій алкоголь та сигарети зникнуть. Автори сподіваються, що завдяки таким нововведенням люди менше питимуть та куритимуть. Як реагують кіровоградці на такі ініціативи депутатів, дізнавалась Яна Вечірко. Кіоски та невеличкі магазини – головні вороги курців та любителів спиртного, переконані автори законопроекту Микола Томенко та Олександр Бригинець. Яскраві вивіски та фірмові логотипи на холодильниках спонукають купувати алкоголь та цигарки. Тому депутати пропонують обмежити такий легкий доступ до шкідливої продукції. Метою проекту є розширення повноважень органів місцевого самоврядування стосовно регулювання розповсюдження пива, алкогольних, слабоалкогольних напоїв та тютюнових виробів і обмеження можливості продажу цих товарів найбільш вразливим категоріям споживачів – неповнолітнім, молоді та водіям автомобілів. Обмеження стосуватиметься кіосків та магазинів площею менше 50 квадратних метрів та тих, що знаходяться за 100 метрів від навчальних закладів та автозаправних станцій. У нас 52 квадрати. Точно знаю. Про
Продавчиня Валентина радіє, що асортимент товару у її магазині не зміниться, навіть якщо нові норми все ж приймуть. Каже, 70% прибутку має від продажу алкоголю та цигарок. Комусь удобніше вийти в ларюк купити, тому що в супермаркет іти, стояти в очереді за пачкою сигарет якось не дуже удобно. І не всіх же ж під хатою супермаркет. А от продавці цих кіосків про можливі зміни закону ще не чули. Дізнавшись від нашої знімальної групи, засмутилися. Кажуть, тоді сотні торговців залишаться без роботи. Я думаю, розмір приміщення, в якому продаються сигарети, не має значення. Я думаю, умні діти не звертають на ці кіоски увагу. Для дітей спеціально ми беремо паспорт, правильно? І перевіряємо. Хай ставить на кожну точку свого чоловіка, якщо не так бояться за дітей. Проти того, аби в кіосках заборонили продавати алкоголь та сигарети, ці два хлопця говорять, курити хочеться, а в супермаркеті цигарки їм не завжди продають. Не вірю, да, що ми совершеннолітні. Треба паспорти, ось ці всі діва. А в кіосках? Ну, звісно, хто там, кому воно треба. Главное, денежку получите, наверное. А цей чоловік, хоч сам на підпитку та з сигаретою, ініціативу депутатів підтримує. Себе, у приклад, молоді не ставить. Впевнений у тому, що діти починають рано курити та пити, винна вулична реклама. Звісно. У мене син росте. Ви що думаєте, що це добре? А от думки цих жінок стосовно нового законопроекту розділилися. Вважають, той, хто п'є, так і питиме. А дітей, кажуть, мають батьки краще виховувати. Я не п'ю, але я думаю, що це неправильно. Ну, а якщо чоловіку треба йти аж у супермаркет, це ж теж неправильно, правильно? Якщо це дасть нашому обществу більш трезвий, кращий образ життя, то, звісно, за. Мені здається, хто хоче, тут завжди себе знайде і в іншому місці. Споживання алкоголю кіровоградські депутати намагалися обмежувати і раніше, торік заборонили продавати його після 22-ї години. Можливі ж нововведення чиновників не лякають, кажуть, найбільше користі від закону отримують водії. Це позитивний закон, скажімо так, заправки будуть страждати. Водії також не зможуть на них купувати тютюнові вироби, крім алкогольних напоїв. Якщо за законопроект більшість народних обранців проголосує, власникам таких алкогольно-тютюнових кіосків доведеться позакривати свої лавки або перекваліфікуватися. Для цього в них буде лише 3 місяці, допоки Кабмін урегулює усі нормативно-правові документи. Яна Вечірко, Микола Головко. День за днем. В обласному центрі сьогодні вшанували визволителів Кіровограда. Рівно 69 років тому, 8 січня, радянські війська звільнили місто від фашистських окупантів. З нагоди пам'ятної дати в Кіровограді відбулись урочистості. Відзначали річницю визволення Кіровограда від фашистських загарбників на Фертечних валах. Біля монумента Матері Вітчизни зібралося близько 300 людей – ветерани, міські, обласні чиновники, духовенство і гості обласного центру. Пам'ять загиблих воїнів вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів до вічного вогню. Після урочистостей на валах міський голова Олександр Сенсус завітав додому до 11 кіровоградських ветеранів, аби особисто поздоровити їх з річницею визволення. Воїнам вручив квіти та подарунки. Здоров'я вам! Спасибо, спасибо, Один з визволителів Кіровограда – Іван Братушко. Воювати на фронт пішов у 17 років. Був і кулеметником, і автоматником, і телефоністом. Про війну ветерану й досі нагадують 2 поранення. Направили действующую армию. Значит, в течение где-то недели прошел подготовку, принял присягу и направили бойові дії. За роки війни пан Іван звільняв від фашистських загарбників Молдову, Румунію та Йогославію. Однак першим містом, яке довелось йому звільнити, був Кіровоград. Бої тривали 3 дні. Витіснили ворога з обласного центру 8 січня 44-го року. Овладіли обласним і крупним промисловим центром України городом Кіровоград. Жителі, звісно, раді були, дуже, дуже раді були. Свої ж прийшли. Поэтому очень рады были. Ще один свідок визволення Кіровограда – Валентина Долженко, дочка командира партизанського загону. Коли почалася війна, їй було 4 роки. Під час Великої Вітчизняної вона втратила 3 братів. Говорить, радість кіровоградців у 44-му пам'ятає і досі. Це був вечір, як зараз пам'ятаю. Всі вийшли на вулицю, плакали, стріляли, плакали від радості.
плакали з горем, тому що у многих погибли близькі, родні. Яна Семенюк, Олександр Катеруша, «День за днем». 4 січня розпочалась реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання 2013 року. Триватиме вона до 5 березня. Оформити заявку майбутні абітурієнти можуть самостійно в онлайн-режимі на сайті Українського центру оцінювання якості освіти або ж звернувшись до пунктів реєстрації. Такі є у кожному районі області. Цьогоріч випускникам пропонують на вибір для проходження зовнішнього оцінювання максимум 4 предмети з 11. До того ж, скласти тест можна лише з однієї іноземної мови на вибір. До переліку предметів ЗНО додано ще й світову літературу. Серед особливостей цього року також реєстрація учасників, які навчаються за кордоном. Якщо вони не можуть пройти реєстрацію або основну сесію, вони це ж можуть зробити за допомогою. Якщо це реєстрація, то за допомогою довіреної особи, наприклад. Якщо це основна сесія, то їм дається можливість до участі в додатковій сесії, але треба додати документ відповідний. Тобто є такі сьогодні прописані вже специфічні умови. Зміни погоди впливають на стан здоров'я людей. На найближчі дні синоптики прогнозують мороз вночі до 15 градусів, вдень до 50. Потім очікують чергове потепління. Такі коливання температури негативно впливають на здоров'я людей, кажуть медики. Як зробити так, щоб зміна погоди не надто позначилась на самопочутті, дізнавалась Інна Примак. Кіровоградка Любов Панасенко сильних морозів не любить. Перепадів температури боїться ще більше. Тоді її самопочуття різко погіршується. У мене давлення постійно і гіпертонічка. То давлення стрибає сюди-туди страшне. Ну, звісно, воно сказується. Стараюся, ну, я більше травами стараюся лічитися, менше на оту хімію, я більше травами. Не любить погодних кавер за Людмила Ромейко. В такі дні у неї завжди болить голова. Кружиться голова, серце болить. Давлення дочка приїжджають, поміряють, таблеточки там. Сьогодні у Кіровограді 4 градуси морозу та невеликий сніг. Така погода триматиметься ще кілька днів, потім зміниться. 11 січня ми будемо чекати невеликий вплив теплого фронту з дещо вищими температурами, тобто вищими температурами, а не плюсовими, від'ємними. 8-13 вночі і десь до -2, -4 в день. Із невеликими опадами. Погодні зміни впливають насамперед на людей із хронічними хворобами, констатують лікарі. Загострюються артрити, артрози та всі хвороби опорно-рухового апарату. У тих, хто має проблеми із серцево-судинною системою, може різко підскочити тиск. Чаще при переміні погоди чаще сталкиваємося з острими інфарктами міокарда, з нарушеннями мозкового кровообращення. Ну, само по себе це є сосудистою катастрофою і в деяких випадках має навіть фатальні наслідки. Особливо чутливі до змін погоди люди старшого віку. Втім, впливають вони і на самопочуття молоді. Вберегтись від погодних примх можна, запевняють медики. Треба вести здоровий спосіб життя, робити зарядку та правильно харчуватися. Питання при похолоданні, при зміні артеріального давлення повинно бути дуже збалансованим і содержать достатнє кількість жирів і білків. Їсти потрібно обов'язково хліб з маслом, пити гарячі бульйони, пити чаї з молоком. І жидка калорійна піща – це необхідно. Допоможе забезпечити гарне самопочуття у будь-яку погоду і загартування. Втім, розпочинати його необхідно влітку або навесні. А ще медики радять побільше спати, гуляти на свіжому повітрі, і тоді зміна погоди для організму буде не такою помітною. Інна Примак, Ілля Зільонкін, «День за днем». З новорічними святами та Різдвом Христовим кіровоградських дітей привітав архієпископ Кіровоградський та Новомиргородський Йоасаф. З поздоровленнями та гостинцями він завітав до вихованців дитячого будинку «Барвінок». Діти віддячили гостям концертом. Без подарунків на Різдво не лишилися і маленькі парафіяни Спасо-Преображенського собору. Усіх присутніх тут пригощали чаєм, солодощами і вітали колядками. Всім людям сповіщаємо, що в небо шлях відкрився. Радійте та втішайтесь, Син Божий народився. Вітаємо вас зі святками і ми, а у темі дня сьогодні зустрінемося із Людмилою Поліщук, начальником головного управління Пенсійного фонду в області. Дочекайтесь. Інформаційний партнер програми – новості KR.UA.
Схоже, новорічний настрій у пані природи затримається надовго. Сніг та легкий морозець супроводжуватиме перший робочий тиждень 2013 року. Докладніше про те, що обіцяють синоптики за мить, а поки що нагадаю, за будь-якої погоди вам буде комфортно і зручно за кермом Нісан Тіїда. Просторий салон, відмінна керованість і м'який рух Нісан Тіїда перетворять кожну вашу поїздку містом на справжнє задоволення. Нісан Тіїда. Рухаючись з комфортом. На весь модельний ряд 2012 року діє спеціальна пропозиція. Звертайтеся до офіційного дилера Nissan Omega Motors. У студії для вас працює Дарина Романська. Вітаю вас. За прогнозами синоптиків, наступної доби буде хмарно, але без опадів. Вітер південного напрямку до 5 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі мінус 5, мінус 7, в день 7-8 нижче нуля. По місту вночі мінус 6, мінус 9, в день мінус 5, мінус 7 градусів морозу. Радіаційний фон по місту становить 13,6 мікрорентген на годину. Це вся інформація. Бажаю вам гарного настрою, тепла та затишку незалежно від погоди за вікном. І до зустрічі на телеканалі «Кіровоград». Різдвяний кубок дружби їде до Черкас. Третій рік поспіль у Кіровограді проводили футзальні змагання серед дітей 2002 року народження. Учасниками турніру стали три команди з нашого міста і гості з Олександрії, Комсомольська та Черкас. Рівень змагань зростає з кожним роком. І сьогодні вони не поступаються навіть турнірам у столиці, говорять організатори. Перший рік ми починали, немножко там були якісь нюанси, недоработки. Другий рік вже краще. Третій рік, зараз ми вже наладили такий рівень, я думаю, дуже приличний. Ми були зараз буквально неділю назад в Києві на Кубку Ващука нашої команди. І можемо порівнювати рівні. Кое-які моменти ми там підсмотрели. І з кожним роком турнір росте. Юні футболісти зі спартаківської спортшколи стали бронзовими призерами турніру, перемігши команду спортивної школи Олімпійського резерву номер 2 імені Орхоланцева 6-1. Дмитро Кононченко каже, результат у цьому віці не на першому місці. Результат, мабуть, немножко на второй план відходить, качество ігри більше. Ну, во-первых, праздник дітям, це найголовніше. Потім мені, як тренеру, більше інтересно подивитися качество ігри. Результат, ну, кому-то везет більше, кому-то менше, це спорт, футбол. А у фіналі зустрілися гості з черкаської команди «Дніпро-80» та олександрійського «Аметиста». Черкащани перемогли суперників 4-0 і вперше стали переможцями турніру. Мої сьогодні зіграли трошки краще, ніж інші суперники. Суперники всі були хороші, достойні. Я не скажу, що це випадковість, але от та частина, що трошки краще, можливо, дала можливість нам сьогодні отримати перемогу. На переможців та призерів чекали дипломи, медалі та кубки від керівництва футбольної академії «Кіровоградські зірки». Отримали призи і кращі гравці. Так, кращим бомбардиром турніру з 9 голами став нападник спартаківської команди Богдан Гора. Я став кращим бомбардиром, тому що на мене всі посувалися, ми грали дружно, ну от і став я кращим бомбардиром. У планах організаторів – запросити на наступний турнір юнацькі команди грандів українського футболу. У мене в мечтах зробити цей турнір дійсно таким красивим, коли приїдуть «Динамо Київ», «Дніпр» і буде різдвяний кубок дружби в Кіровограді, звісний на всю Україну, а не тільки поки на наш регіон. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.